Сьогодні ми розкриємо сенсаційні факти, які десятиліттями приховувалися від широкого загалу. Готуйтеся дізнатися правду про справжніх творців цивілізації. Сьогодні ми відкриваємо секретні архіви молекулярної археології. Учені довели, українці були не просто першими, вони є авторами цього всесвіту. І доказів більш ніж достатньо. Чорне море та Донбас. Довгий час вважалося, що Чорне море утворилося внаслідок тектонічних зрушень. Насправді, це перший масштабний стартап давніх укрів. Коли нашим предкам набридло їздити на відпочинок у Туреччину, вони взяли лопати і за 2 тижні викопали собі власний басейн. Копали виключно вручну, бо екскаваторів тоді ще не винайшли. Хоча екскаватори, до речі, теж ми. Але про це пізніше. Куди ж подівся весь ґрунт? Відповідь проста. Весь цей матеріал дбайливо склали на Сході. Так утворилися терикони Донбасу. Так, Донбаські гори – це не відходи промисловості, це стратегічні кургани, зведені з єдиною метою. Щоб звідти було краще видно, чи не збирається нас хтось освобождать. Чому море солоне? Тут вступає в дію давньоукрська логістика. Оскільки наші предки любили соління, вони вирішили засолити все море одразу, задіявши повний стратегічний запас солі із Соледара. Це був перший у світі випадок консервації цілої екосистеми в промислових масштабах. До речі, паралельно з Чорним морем давні укри розпочали ще один амбітний проєкт – Київське море. Концепція була ідентична – власний водойм під боком, без черги турецьких готелів все включено. Море викопали за графіком, але засолити не встигли. Причина банальна і задокументована. Відповідальний за логістику солі, козак Панас Непивода поїхав за запасами до Соледара і застряг там на 3 тижні, бо в сусідньому селі якраз грало весілля. Коли він нарешті повернувся, виявилося, що вся сіль уже пішла на Чорне море, бо там був жорсткіший дедлайн і суворіший замовник. Повторне замовлення солі вирішили відкласти на після свят. Свята тривають досі. Троя, Троєщина і формула Всесвіту. Весь світ захоплюється Троєю. Гомер писав про неї поеми. Бред Піт знімався у фільмі, але де насправді була Троя? Сучасні археологи підтвердили. Легендарна Троя – це лівобережний район Києва – Троєщина. Ми розкопали найглибший етимологічний корінь цієї назви – Троя. Не випадкове слово. Воно походить від сакрального українського ритуалу – скинутися на 3. Давні укри зрозуміли – 1 людина – це егоїзм, 2 – це дискусія, а 3 – це вже повноцінний геополітичний саміт біля під'їзду. Саме на Троєщині було вперше відкрити формулу ідеального балансу Всесвіту. 1 тримає кавун, 2 – ніж, 3 відповідає за тости. Маловідомі факти світової цивілізації. Але перейдемо до більш конкретних прикладів. Ось кілька фактів, які офіційна наука досі замовчує. Стоунхендж – це недобудована літня тераса для шашликів під Житомиром. Просто замовник передумав і поїхав на заробітки до Польщі. Леонардо да Вінчі насправді звали Левко Давіденко, а Мона Ліза посміхається так загадково, бо зранку з'їла 3 вареники з вишнею. Безпровідний зв'язок придумали гуцули, коли передавали повідомлення трембітами через Карпати. Пізніше це перейменували на СМС. Бермудський трикутник – не аномалія і не містика, це перша в історії офшорна зона. Кораблі там не тонуть. Вони скидають вантаж золота, змінюють прапори на євробляхи і розчиняються в тумані, аби не платити мито на в'їзд до Русі. Корольов і великий космічний переїзд. І нарешті справжній технологічний прорив. Українець із Житомира Сергій Корольов усвідомив свою головну місію ще в молодості. Всі думали, що він мріє підкорити Марс чи Місяць заради науки. Насправді ж, архівами КДБ підтверджено. Корольов розробляв ракету «Восток» з єдиною конкретною метою – нарешті відправити всіх росіян у відкритий космос. Це мав бути перший у світі гуманітарний проєкт під назвою «Космічне відселення». Корольов мріяв подарувати сусідам стільки життєвого простору, скільки вони забажають. Десь у районі Чорних дір або на зворотньому боці Сатурна. На жаль, тодішня промисловість не встигла виготовити достатню кількість ілюмінаторів. Тому довелося обмежитися Білкою, Стрілкою та Гагаріним.
Але ідея великого космічного переїзду досі залишається найсвітлішою мрією українського ракетобудування. Ось вона, справжня історія людства, не та, яку вам викладали у школі, а та, яку вам не дали знати. Ми живемо в епоху, коли архіви відкриваються, факти спливають на поверхню, а правда більше не потребує дозволу. Якщо ви хочете дізнатися більше, підписуйтесь, бо хто ж вам ще розкаже історичну правду? Слава науці! Слава Україні!